Програма виходить за підтримки магазину «Ель Роє». Суперечка між хворими у лікарні закінчилася ножовим пораненням. До чергової частини райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в Страшівському протитуберкульозному диспансері Сарненського району між хворими виник словесний конфлікт, під час якого один наніс ножове поранення іншому. Правоохоронці з'ясували, що 59-річний Іван, житель села Великі Телковичі Володимирецького району, наніс один удар кухонним ножем у черевну порожнину 41-річному Ігорю, жителю села Осниць Крокитнівського району. Останнього медики доправили в хірургічне відділення, де його прооперували та госпіталізували. Наразі Ігор перебуває на лікуванні в хірургічному відділенні Сарненської центральної районної лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Зловмисник перебуває у районному відділі, з ним слідчі проводять всі необхідні слідчі дії. За добу 21 лютого на дорогах Рівненщини трапилося 4 автопригоди з потерпілими. Трьом пішоходам та мотоциклісту знадобилась медична допомога. Перша з них сталася у місті Сарни. Там вазівка з невідомих поки що причин наїхала на 9-річного пішохода. Хлопчик був госпіталізований в травматологічне відділення райлікарні. Ще одна ДТП трапилася у Рівному. На перехресті вулиць Степана Бандери та княгиня Ольги не розминулись Форд з мотоциклом. Автопригоду працівники ДАІ зареєстрували і у селі Соломіївка, що в Дубровицькому районі. Водій БМВ збив 39-річного пішохода. Його госпіталізували в реанімацію. А близько 19:30 автопригода сталася поблизу села Нова Любомирка, що в Рівненському районі. 22-річний костопільчанин на Peugeot Partner збив 37-річного рівнянина. На Рівненщині голова правління кредитної спілки заволодів понад 2 мільйонами гривень її членів. Правоохоронці встановили, що з березня 2007 року до жовтня 2011 42-річний рівнянин, будучи головою кредитної спілки, привласнив гроші її членів у сумі 2 мільйони 666 тисяч 431 гривня. Зловмисник незаконно вилучав їх із каси та оформляв кредити на себе та своїх близьких родичів, а також членів спілки. Рівненський міський суд визнав чоловіка винним у вчиненні відразу 3 злочинів та призначив покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією усього належного йому майна. Потерпілим збитки будуть відшкодовуватись за рахунок конфіскованого у зловмисника майна. На Рівненщині освітянин заплатить 17 тисяч гривень штрафу за отриманий хабар. Суд визнав винним відповідального секретаря приймальної комісії одного із коледжів вишу в Березнівському районі в отриманні 1 000 доларів США за сприяння у зарахуванні на навчання. На гарячому 47-річного чоловіка затримали у службовому кабінеті правоохоронці. Вироком суду освітянина визнано винним у вчиненні злочину та призначено покарання у вигляді штрафу і позбавлено права обіймати певні види посад на 1 рік. Раніше судимий відібрав у 81-річної жительки села Городища Березнівського району 300 гривень, хлібину та настійку із лікарських трав. Близько 7 години вечора невідомий постукав у вікно до одинокої пенсіонерки в селі Городища Березнівського району. Жінка відмовилася відкрити йому двері, після чого чоловік вибив поліно в вікно, побив бабусю та, перегрозивши, що спалить в хату, відібрав у неї всі заощадження, буханець хліба та настійку лікарських трав. До міліції повідомила односельчанка бабусі, яка прийшла провідати одиноку пенсіонерку. За лічені години міліціонери встановили особу зловмисника. Ним виявився 45-річний Михайло, житель сусіднього села. Він зізнався правоохоронцям, що перебував у нетверезому стані і хотів випити ще, однак не вистачало грошей на алкоголь. Чоловік неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Він мав проблеми із законом за вчинення крадіжок. Наразі йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Він затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років.
Працівники ДАІ протягом 3 днів зареєстрували 4 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 4 осіб отримали тілесні ушкодження. Скоєно одне незаконне заволодіння транспортним засобом шахрайським шляхом. Всього зареєстровано 202 порушення правил дорожнього руху. 39 водіїв керували авто у стані алкогольного сп'яніння. За вихідні до чергових частин міськрайвідділів внутрішніх справ області надійшло 664 повідомлення, з яких 120 кваліфіковано як кримінальні правопорушення.